Ігоре, я маю запитання із нашого сайту і для тебе. Будь ласка. Олега із Сумщини цікавить, чи є у тебе до кожного з підопічних якісь свої особливі стратегії на сезон? На сезон стратегії немає. Стратегія на сезон може бути лише одна, оскільки у нас є таке змагання, да? Щоб всі дійшли до суперфіналу. Ну, це така банальна і зрозуміла всім стратегія. Насправді ні, нам треба від передачі до передачі якось розкриватися з іншого боку. Оце моє таке бачення необхідності роботи з учасником на X-факторі. Тому що ну, було б дивно, якби зараз наступний учасник, який вийде, співав все в тій же манері, в якій він проспівав першу пісню на першому кастингу в Одесі. Всі б сказали, так ми ж це чули, ну, і, що, може він щось ще вміє? Вміє. І це, до речі, учасник, який для мене розкривається найбільше серед хлопців. Я, чесно кажучи, коли він перший раз вийшов в Одесі на кастинг, я так якось не дуже його зрозумів. А зараз мені дуже подобається його чарівний голос. І я зрозумів його оксамитове серце. Владислав Павлюк! Зростають у гніздечку соколята. Эта песня во мне открыла то, что я давно уже не переживал. И спасибо большое Игорю Кондратюку за эту песню. И я горжусь ним и бажаю всем матерям Украины мати такого сына, как у меня Владик. Мой район – Катим-городок. Я этот район знаю как себя. Где-то мы гуляли с друзьями, где-то я с девочкой обнимался, целовался, где-то где-то что-то плохое происходило. В общем, сидели мы себе с товарищами, общались о жизни. И подошли другие товарищи, тоже наши друзья. Я перво не начинал. Как-то так спонтанно три раза ударилось, что я не понял, что сломал об него палец. Ну, нормально, просто пацанская уличная жизнь была у меня. Вы можете, что запізнився? Сейчас зачекалися. Моє солодкоголосе тріо. До речі, рік мого народження. Пішли, почнемо з тебе. Ага. Да, з тебе. Що можемо співати певні партії, зрозумілі, в стилі Павлюка, скажуть, та ні, ну що ж йому там співати? Ми не шукаємо тривіальних шляхів до вуха і серця глядача. Я боюсь, що ця пісня буде просто моєю забаганкою для тебе. Дуже складна пісня. Чим? Просто розповісти її треба і все. Пережити, відчути, зрозуміти. Зараз я ще не можу сказати, що вона моя. Ну от дай Бог, щоб вона в суботу була твоєю. Я міняюсь. Я більше починаю розуміти, ніж я розумів до цього. І це я кожен день відкриваю. І це мені просто невероятне удовольствие приносить. Владислав Павлюк. Повесил свой сюртук на спинку стул музыкант. Расправил нервною рукой на шее черный бант.
подойди скорей поближе, чтобы лучше слышать, если ты еще не слишком пьян. А несчастный и счастливый, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только лови. Вокруг тебя шумят дела, бегут твои года. Зачем явился ты на свет, ты помнишь не всегда. Звуки скрипки, все живое, скрытое в тебе разбуха, если ты еще не слишком пьян. А несчастный и счастлив, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только улови. Владислав Павлюк на сцені шоу «Х-фактор». Владиславе, я точно знаю, що ти вирішив назавжди присвятити себе тільки музиці. Це правда? Це правда. А чи може щось змусити тебе відмовитись від співу? Нічого на світі. Нічого на світі. Фантастично. Запросиш на концерт? Само собою. Домовились? Головне не зраджувати собі, і мені це дуже в тобі подобається. Давай послухаємо суддів. Ніно, твоє враження. Мені складно судити, чому? Тому що є голос, є чувства, є пісня, історія зі своїми емоціями. І в якийсь момент це гармонічно звучало, в якийсь момент воно віддельно звучало. И у меня было ощущение, что я слышала три разных песни, только как-то из одного песни. Как-то вот у меня такое многогранное ощущение, когда вы пели. И, естественно, я хотела с одним дыханием почувствовать, послушать эту прекраснейшую музыку. Но у меня осталось такое впечатление, хотя в конце оно выровнялось, и финал был какой-то красивый, но вначале у меня были такие ощущения. Спасибо. Дякую. Спасибо. Сергей. В целом неплохое, конечно, исполнение, но эта песня — рассказ. Ее надо рассказывать. Понимаете, были такие артисты у нас на эстраде, как Марк Бернес, Клавдия Ивановна Шульженко, которые рассказывали песню. В этой песне есть история.
о музыканте, который дарил музыку. А потом музыкант состарился и ушел, но осталась музыка. Этот куплет почему-то выбросили из песни и купировали, непонятно почему, таким образом это произведение. В общем-то, это делать непозволительно, конечно, в таких вещах. Здесь все стройно и логично. И получилась песня без финала. И в жертву прекрасного вокала Владислава был принесен смысл песни, ее содержание. То есть оно осталось на втором месте. Главное для Владика было показать голос. Да, он где-то что-то отыгрывал, была фразировка где-то. Там он пытался проговаривать там, концы фраз, как бы так опускал их, бросал. Там, в музыке. Это было хорошо, это было профессионально. Но песню нужно было рассказывать от и до. Не увлекаться пением и показывать мощь мехов, да, как ты вокалируешь, вокалист там этот, да, прекрасный. Но он там, в принципе, был не нужен. Да, он был хорош, но он там был не нужен. Надо больше, конечно, любить, Владислав, песню прежде всего, а не себя в песне. Понимаете? Искусство в себе, а не себя в искусстве, как говорил Станиславский. Ну, а так, в целом, ну, нормально. Дякую. А ще Станиславский казав, не верю. Ну, ладно, извини. Сергей Васильевич, «Богемскую рапсодию» сокращать тоже непозволительно. Нет, мы убрали тот кусок, который Квины никогда не исполняли вживую. Он всегда шел под плюс, они уходили, и там шла видеоинсталляция с огнем, там были такие экраны, и мы брали только вокальные куски, вот такие самые игровые. Вот, и немножко там сократили, потому что она идет 8 минут, извините, «Богемская рапсодия». О, она да. Не могла звучать здесь полностью в любом случае. Она у нас и так звучала 4 минуты. А здесь третий куплет убрали вообще непонятно почему. Вы у нас украли час. Нам сказали, что из-за соседа мы спеваем короче. Вот дайте сказать Ивану Александровичу. Я считаю, что это не твоя песня. Она была не твоей до тех пор, пока ты не сделал этот финальный вокалист и начал превращать ее в свою. Но тем не менее, мне кажется, что в целом впечатление от твоего выступления какое-то странное. Слава Богу, що, що воно вас зачепило, це виконання. Насправді, чесно кажучи, я не тому, що я повинен з вами сперечатися і вам апелювати, а я хотів такого виконання, воно мені сподобалося. Це пісня Влада Павлюка про його музиканта. І от вокаліст, ну це обов'язкова історія була. І це інша трошки пісня, ніж співає Нікольський і Макаревич. І Влади, мені здається, все вдалося. Ну от із того, що ми задумали. І клянусь тобі, ти будеш співати потім цю пісню, коли будеш виступати. Влад Павлюк в нашому місті. Ну, я маю на увазі Париж там. Ігорь, а ти від своїм учасникам в різних сезонах одні і ті ж пісні даєш. Два роки назад музикант пів Якова Головко. Абсолютно не так. І теж у тебе він був. Абсолютно не так. А я люблю цю пісню. Я люблю Макаревича, я люблю цю пісню. Що я можу з собою зробити? А Влад-то в чому виноват? Влад ні в чому не виноват. Влад в чому виноват? Якщо це не його пісня, вона йому абсолютно не підходить. Він десь не відкривається ніяк. Ні, окей. Я хочу сказати, якщо ви співаєте цю пісню краще, ніж Влад Павлюк, тоді ми йдемо до вас. Шановний оркестр. Ця пісня присвячується вам. Дорогі глядачі, такою була думка і оцінка наших суддів. Та ви ж пам'ятаєте, у п'ятому сезоні головна думка ваша? Тож, якщо ви хочете підтримати Владислава, обов'язково телефонуйте 0900 902 001 або надсилайте смс із текстом 01 на номер 7766. Владислав розраховує тільки на вас. Ви можете робити і те, і інше, однак лише після виступів усіх учасників та інформації про відкриття лінії. Владиславе, нехай щастить тобі сьогодні. Це був Владислав Павлюк. Ви не пропускаєте жодного ефіру? Ви переглядаєте X-виступи в інтернеті? Ви любите робити унікальні подарунки? Тоді це для вас. Зовсім скоро відбудеться два грандіозних концерти за участю найкращих п'ятого сезону. 10 січня у Києві і 11 в Одесі. Купуйте квитки у касах вашого міста або ж на сайті наших партнерів partner.ua. Зимові свята стануть казковими разом з X-фактором.
повірте і подаруйте таку можливість друзям. Після короткої перерви – провокаційний виступ Влада Ульянича, інтимна сповідь Кирила Хлопуновського. І ще багато особливого. Будьте у центрі найщирішого, будьте з «Х-фактором». Не прощаюсь, чекаю на вас тут. Підписуйтесь на наш канал в YouTube «X-Factor Україна» і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.